Після 23-ї ночі місто засинає, а ресторатори виходять на мітинг. Більше 500 осіб зібрались біля пам'ятнику Дюку де Рішельє. Таким чином люди вирішили висловити свою думку до того, що кафе і ресторани повинні припинити свою роботу після 11-ї вечора. У знак протесту були виставлені порожні стільці з плакатами. Частину з них залишили порожніми. Вони символізували закриті заклади. Представляєте, на що ми зараз толкаємо? Наших же гостей. Они приезжают, в 23 часа они столкнулись с тем, что не работает ничего, значит, они собираются в какие-то компании, значит, они идут на берег, жгут костры, выпивают контрафактную продукцию или где они там ее взяли, кушают непонятно что. С нашей точки зрения, как раз такие меры ограничительные в курортном городе приведут, наоборот, к увеличению количество различного рода заболеваний, в том числе связанных с ковид, потому что люди продолжают находиться вместе, но при этом не соблюдают никакие меры безопасности, ни социальную дистанцию и так далее и тому подобное. Діана разом зі своєю подругою відкрила буквально 4 дні тому нічний бар. Інвестували у нього 50 тисяч доларів. І зараз у буквальному сенсі вирішується їх доля. І якщо влада не відмінить своє розпорядження, то їх ситуація стане патовою. Ми вже зареєструвалися, отримали ліцензію, найняли персонал, пообіцяли людям роботу, самі вложили останні гроші. Нам за це говорять, що нам тепер робити. Нет ніякої можливості і так для молоді, що ти намагаєшся робити, краще для країни, платити налоги, давать рабочие места, привлекать иностранные инвестиции, потому что ну, мы заработали за границей, заработали денежку, привезли доллары сюда, хотим открыть, но ничего не дают. Від посилення карантинних заходів постраждає не тільки виручка, але й персонал. Адже тримати людей і платити їм зарплату, зазнаючи збитків, ніхто не буде. Клуб страждає конкретно, тому що у клубу дві зміни працівників, одна дневна, одна нічна, і після издания этого указа, ночная смена работников, просто должна быть вся уволена до одного. Получается, что сезон начался с середины июня, мы переквалифицировали клуб в ресторан, не являемся клубом, сделали все поправки по нормам закона, который выпустило государство, расставили столы с расстоянием, сделали 5 квадратных метров площади на человека, не пускаем скопления людей на танцпол, танцпол закрыли, сам клуб закрыт, полностью переформатировались. И после месяца работы нам сообщают, что теперь работать мы не можем, и надо всех разгонять и закрываться. Завершилася акція своєрідним флешмобом. Учасники спустились на пару прольотів потьомкінських сходів. Дістали світодіодні палиці і кілька хвилин скандували «Ні забороні 23», наголошуючи, що вірус не прокидається після 11-ї години ночі. Таким чином керівники кафе, ресторанів, барів і клубів разом з колективом надіються, що влада почує їх обурення і піде нарешті на зустріч.